Є загально прийнята цифра про те, що на загал дітей, вивезених в Російську Федерацію, в тому числі з батьками, є приблизно 450 тисяч. Цифра шалена. Як для України, ми мусимо говорити про примусово вивезених дітей з України. Ми точно знаємо, що вони вивезені примусово, і там не було жодної волі дітей для цього. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. My name is Anton Pechenkin, and today we'll talk about Russian war crimes in Ukraine, in particular, forceful deportations of children. If you want to know more, please subscribe to our channel to stay tuned and support us with your likes and commentaries. We read attentively every one of them. With the beginning of the war, Russia has forcibly deported hundreds of thousands of Ukrainians from areas it controls in the east and south of Ukraine. These people have been interrogated, detained, and deported from their homes to Russia, including to the isolated areas of the Far East. All the evacuees had to undergo so-called filtration operations. During these filtration operations, families were separated, confiscated Ukrainian passports, issued Russian passports to charge the demographic makeup of parts of Ukraine. This is a rude violation of the 4th Geneva Convention on the Protection of Civilians, and this is clearly a war crime. There are no accurate figures on how many people, including how many Ukrainian children, were forcefully deported to Russia from temporarily occupied territories of Ukraine. Ukraine's Ministry of Foreign Affairs assures that about 11,000 of Ukrainian children were transported from Ukraine to Russia, while the Russian side states that in general 450,000 Ukrainian children, including those children with parents, voluntarily fled to the aggressor country. United States Secretary of State Antony Blinken has accused Russia of forcefully deporting 260,000 Ukrainian children. That number, according to Blinken, includes evacuations from the so-called Donetsk and Luhansk People Republics, which Russia recognized as independent states just before launching the February 24th invasion. Russia says that people have been evacuated on their own request, while Ukraine assures that Moscow has forcefully deported thousands of people to Russia since the war began. International humanitarian law classifies the forced mass deportation of people during a conflict as a war crime. Forcibly transferring children, it qualifies as a genocide, the most serious of war crimes under the Genocide Convention that outlawed the intent to destroy in whole or even in a part a national, ethnic, racial or religious group. International Criminal Court Chief Prosecutor Karim Khan stated, I quote, "We are aware of the allegations and the reports of deportations, including children, and we will make sure to the best of our ability to collect evidence that can be assessed or judged in due course," end quote. We in Ukraine really feel all this international support. However, obviously the main work to restore justice, to overcome the enemy, and in particular to return all the deported children back home, is on ourselves. How is the real situation from the point of view of Ukrainian official bodies? Explains our today's guest, Lyudmila Volynets, head of secretariat at the Deputies Union Protecting Children's Rights Priority of the State and Merited Social Worker of Ukraine. Проблема депортації українських дітей в Російську Федерацію і в Білорусь не втрачає своєї актуальності. Тема дітей завжди була такою, яка активно використовувалась в гібридній війні, в описанні надзвичайних успіхів
російських агресорів. Була вона такою, залишається вона і зараз. Майже щодня ми бачимо на екранах відеоматеріали про дітей, які начебто за твердженням агресора набули щастя лише на теренах Російської Федерації. Ми бачимо дітей, яких сьогодні агресор вивіз примусово з України, надав їм російські паспорта. Тепер влаштовує в прийомні сім'ї, в інші сімейні форми влаштування дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, і примушує дітей на камеру свідчити про те, що, власне, от саме зараз, от саме тут вони набули щастя, якого ніколи не мали в Україні. Явище і обсяг цього явища на сьогодні є різним за оцінками різних центральних органів виконавчої влади або різних учасників цього процесу. Так, Міністерство реінтеграції окупованих територій України називає цифру таких дітей на рівні 5600. Я маю на увазі, це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Міністерство закордонних справ називає цифру біля 11 тисяч дітей, про яких достеменно відомо і надійшли заяви про те, що за свідченням їх родичів, знайомих, друзів, ці діти є вивезеними в Російську Федерацію. Є загально прийнята цифра про те, що на загал дітей, вивезених в Російську Федерацію, в тому числі з батьками, є приблизно 450 тисяч. Цифра шалена, як для України, якщо взяти до уваги, що в Україні всього до війни було 7 мільйонів дитячого населення. Тобто кожна 14-та дитина можна вважати, що є такою, яка або вивезена, або має високу вірогідність бути вивезена в Російську Федерацію. Цифри річ важлива, але все-таки дуже бажано мати підтверджені біографічні дані дитини, прізвище, ім'я по батькові, максимум інформації про їх батьків, тому що остання цифра 450 тисяч називається по російським джерелам, в які мені, наприклад, не віриться. І я думаю, що ця цифра є значно перебільшеною, може навіть і відверто брехливою, так само, як росіяни-агресори стверджують про те, що всі ці діти виїхали на територію Російської Федерації добровільно, навіть просилися виїхати на територію Росії, бо це єдина територія, де вони почувають себе захищені. Це відверта неправда. Я ще раз повторюсь, скорше за все, цифра вивезених дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування є десь близько 6 тисяч. Україна має інформацію про цих дітей, прізвища, імена по батькові, тобто достатньо інформації для того, щоб потім, коли завершиться весь цей жах, можна говорити про повернення дітей. Knowing as much as possible about the kidnapped children is extremely important to return the kids back, stressed Людмила Волинець. And it already gives its fruits. Ms. Волинець shares with us that she already knows about several facts when stolen children happily returned back to Ukraine. Of course, during a long, long way. And she stated it without any names and numbers, but still. And the main thing to return all the rest back, says Людмила Волинець, is to believe that this is possible and we, Ukraine, we will win. Разом з тим, зразу скажу про те, що Україна, велика кількість офіційних організацій, в тому числі громадських організацій, які мають набагато більше
можливостей, як це не дивно звучить, на повернення дітей, сьогодні активно працюють на те, щоб дітей повернути. Цих дітей оформлюють під опіку, звертаються до офіційних органів, беруть начебто під опіку, далі привозять на Україну, повертають їх в країну походження. Зрозуміло, що я не можу розказати всі тонкощі цієї процедури, оскільки рятування кожної дитини є надзвичайно ризикованою акцією для тих дорослих, які наважуються спеціально для цього їхати в Російську Федерацію і певними варіантами, знову таки не скажу якими, повертати цих дітей до України, потім через всю Європу і так далі. Я би просила одне. Перше, міжнародній спільноті повірити в те, що це явище є і воно є саме примусовою депортацією. Друге, про що я звертаюся, на всіх зустрічах, важливих і не дуже важливих, в яких або приймає участь Росія, або Росія отримує інформацію про ці зустрічі, ми мусимо говорити про примусово вивезених дітей з України. Ми точно знаємо, що вони вивезені примусово і там не було жодної волі дітей для цього. І наступне. Я абсолютно точно вірю в те, що більшість цих дітей буде повернута в Україну. І якщо не шляхом, що нам поверне їх Росія, в що здорова людина повірити не може, то рішення міжнародних судів і участю відданих людей в Російській Федерації, які розуміють, що для дитини рости в країні походження, я абсолютно впевнена, що більшу частину цих дітей Україна поверне. Я в це вірю, закликаю вірити і вас. You have been watching this special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic course dedicated to the Russia-Ukraine war, Ukraine in Flames. In description there is also information how personally you can help us in our fight against the Russian aggression. And if you find our job interesting and useful, please like and share this video. Thank you for watching and everything will gonna be Ukraine.